приступаю до стола, називаючися Даренко Параска. І хочу робити пироги. Насипаю муки. Раз. Два. Три. Беру яйце. Беру води. Беру соли. Беру води. Мішаю з муки тісто. Щоб були пироги. І ще раз берусь за це тісто. Вимішую його, щоб не було жодних гульок. Вимішую. Щоб не було гудзе. Вже я його вимісила. І тепер буду класти зараз на стіл. Отут. Поставила на стіл і тепер буду брати тарілку і розтачувати. Розтачую, щоб було тоненьке тісто. Дякую. Тепер починаю далі роботу. Розтачую тісто. Розтачую тісто, щоб були вареники. Щоб були пироги. Розтачила. Беру тепер стаканчик, відкраю паланечки. Беру тепер бульбу. Беру тепер вареничку і беру бульбу. І заліплюю у пироги. Ото вже є один пиріг. То є другий. Беру бульбу, кладу в вареничку і затулюю, щоб був пиріг.
Ото є другий пері. Ото третій. О, кладу тут бульбу, вареничку і стискаю докупи. Ото є третій пері. Приступаю далі. З'їла бульбу, постругала, почистила, зварила, відсідила, помісила, додала того сира, такого жовтого. О, і потукла, потукла. От таке, така бараболі з сиром. Я вже зробила вареники, пироги і тепер беру, кидаю на воду. Аби си зробила пирогів. Аби си зварили пироги. Тепер беру миску, таку з дірками і таку лижку і вибираю пироги. Пироги вже всі зварили. Вже витягла пироги і показую, що вже зварені. Беру сиплю в миску. Беру масло, кидаю в пироги. Ложу тут у пироги. І тепер беру сметану. Кладу пироги у сметану. Тепер уже можна їсти. І все.